Голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак показує укриття на вулиці Симоненка 5А у Тернополі. Каже, має тут квартиру, тож разом з іншими мешканцями облаштовував це приміщення. Тут є питна вода, свічки та ліки. Також замовили лавки. Ми придбали такі засоби, я рахую, які повинні бути в кожному підвалі. І лопата, і ломік, і аптечка, і свічки, рукавиці, фонарик, зажигалка, засіб для розпалення води, респіратори. Сьогодні наш мешканець Василь, він волонтерить, приніс на засоби медичні різні. Бачите, цілий ящик, тобі і халати, і бинти, і тампони, шокоспинні засоби, і шприци є. В укритті є два виходи. Місця вистачить для усіх жителів будинку, каже Сергій Лупак. Одна із мешканок, яка допомагала облаштовувати укриття, Лілія Перцак, каже, у першу ніч повномасштабної війни принесла туди ковдри з дому. Ми не були до того готові першу ніч, не було зразу нічого, але наші хлопці, чоловіки допомогли облаштувати, принесли лавки, одіяла побрали. І так, хто діти спали, поставили лавки, хто що мав, якесь крісло, покривала повиносили, і так ми до ранку добули. Сергій Лупак каже, загалом на облаштування укриття витратили приблизно 3 тисячі гривень. Це кошти з бюджету ОСББ. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.